Вітаю, друзі! Ви на кулінарному каналі Пундики. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі один із самих простих рецептів приготування звичайної білокачанної капусти. І це тушкована капуста з м'ясом у духовці. Така капуста доречна як на святковому столі, так і кожного дня. Але якщо у вас є інший рецепт тушкованої капусти, пишіть його в коментарях, і ми із задоволенням його приготуємо. Для початку ми беремо 500 грамів м'яса, будь-якого, головне без кісточок. А ми взяли свинячий ошийок. Нарізаємо м'ясо на невеличкі частинки, а частинки кладемо у миску. Ще оту ж миску додаємо 2 столових ложки соняшникової олії, 1/3 чайної ложки чорного перцю і 1/2 чайної ложки паприки. Тепер руками все ретельно перемішуємо. Після чого залишаємо м'ясо маринуватись приблизно на годинку. А ми поки що беремо 1 цибулину середнього розміру, нарізаємо її на півкола. Ще беремо 1 чищену морквину і натираємо її на середній терці. Ну і звісно, беремо невелику головку білокачанної капусти. Нарізаємо її звичайним ножом або ж спеціальною шинковкою. Ми, наприклад, нарізали ножом. Ось капуста нашинкована. Тепер беремо велику миску, додаємо в неї 3 столових ложки соняшникової олії, столову ложку солі, 3-4 лаврових листочка, пів чайної ложки сушеного маленого чеснику, 1/3 чайної ложки чорного маленого перцю і 2 столових ложки томатної пасти. Тепер все перемішуємо. Наступним кроком руками у ту ж миску додаємо нашинковану капусту і трохи її мнемо. Ще у ту ж миску додаємо нарізану півкільцями цибулю та натерту морку. Після чого все перемішуємо. Далі до капусти додаємо мариноване м'ясо і знову все перемішуємо. Тепер беремо вже деко, перемащуємо рослинною олією, після чого по всьому деко рівномірно розкладаємо капусту з м'ясом. Та накриваємо деко харчовою фольгою. І ставимо його у попередню розігріту духовку до 190 градусів по Цельсію. І тушкуємо на протязі 1 години. Ось і час приготування промайнув. Дістаємо деко. Запах неймовірний. Ну що ж, ми накладаємо капусту нашу у гарну мисочку та йдемо смакувати. Все просто, швидко та смачно. А якщо ви візьмете курятину, то це ще й буде корисно. А ми дякуємо, що додивилися це відео. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку або напишіть коментар та обов'язково підпишіться на наш канал. Для вас це не складно, а нам буде дуже приємно. До нових зустрічей! Все буде смачно!